по Кримському мосту? Ви знаєте, у нас народ дуже любить говорити про цей Кримський міст. Так, просто багато пишуть про це, багато якихось мемів, от цікаво. Ну, знаєте, мем залишається мемом. Я вам скажу так, що ну, ці ракети не настільки потужні, наприклад, як «Калібр». І ми маємо, так, щоб проілюструвати це питання, ми маємо Білгород-Дністровський міст, по якому регулярно наносилися удари. І що з тим мостом сталося? Та нічого, він далі працює. Тому що я хочу повторити ще раз, для того, щоб знищити такий об'єкт, це треба проводити дуже серйозну, багатопланову операцію з задіянням не тільки ракетних військ, артилерії, а з задіянням і диверсійних сил та засобів, з задіянням і авіації, важкої авіації, і нанесенням масованих ударів оперативно-тактичними ракетами. І крім того, ця операція стосується не виключно самого об'єкту, як інженерної споруди, а і тих сил та засобів технічного прикриття, які забезпечують експлуатацію цієї споруди. Тобто це масована операція, вона, по-перше, дуже дорога, вона дуже складна. Ну і говорити про те, що вона зараз можлива, було б трошки зарано. А щоб себе потішити, знаєте, нанести удар хаймарсом і подряпати опору чи прольот моста, ну, можна себе потішити, але радості від того буде мало. І я б застосував ті хаймерси для більш доцільних цілей.